Мої вітання в ефірі «Тема дня». У ЗМІ періодично з'являється інформація про жорстокі злочини проти дітей. Так, з початку 2020 року було зареєстровано 259 кримінальних проваджень щодо насильства над дітьми, що призвели до смерті, повідомляє прес-служба Офісу Генерального прокурора України. На Дніпропетровщині також періодично фіксуються випадки порушення прав дитини. Так, лише з початку року маємо такі повідомлення. У Дніпрі мати звернулася до поліції з заявою про побиття її сина власним батьком. Чоловіку оголошено про підозру. Мати дитини зафіксувала злочин на відео та звернулася до поліції. Жінка розповіла, що 5 січня близько 18 години її чоловік завдав тілесні ушкодження їхньому 11-річному сину. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 126 Кримінального кодексу України. Побої та мордування. 14 січня чоловіку вручили повідомлення про підозру у скоєнні цього злочину. У Дніпрі на вулиці ввечері виявили загублену 6-річну дівчинку. Дитина сама гуляла ввечері та загубилася. Дитину повернуло додому цілою та неушкодженою. На Дніпропетровщині горе-мати зробила 2-річного хлопчика інвалідом. У Павлограді Дніпропетровської області судитимуть жінку за злісне невиконання батьківських обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки для дитини. Як повідомляє обласна прокуратура, 30-річна мати, знаючи, що її 2-річний син з моменту народження страждає від захворювання центральної нервової системи, одна з причин якого – вживання жінкою наркотиків під час вагітності, відмовилася надавати дитині необхідну медичну допомогу за рекомендаціями лікарів. В результаті стан здоров'я дитини погіршився. Зараз у хлопчика діагностували органічне ураження центральної нервової системи з грубою затримкою розвитку, що згодом може привести до інвалідності. Дайте номер перевізника 27-го маршруту. Терміново. Він вигнав 5-річну дитину з маршрутки, коли та заплакала. П'яний батько забув його в маршрутці. Моя теща допомагає йому добратися додому до бабусі. Отже, про права дитини та відповідальність батьків за неналежне виховання сьогодні будемо говорити разом із регіональною спеціалісткою Фонду ООН в галузі народонаселення в Україні Ганною Карпиченковою. Вітаю вас в гостях у студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Почнемо з законів. Якими ж нормативно-правовими актами регулюються права дитини, забезпечуються права дитини в Україні? Ми маємо новітнє законодавство щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Воно частково, в тому числі, врегульовує повноваження і обов'язки державних інституцій щодо захисту прав та законних інтересів дітей. Також в нас зі новітніми змінами діє такий закон, як Закон України про охорону дитинства. Він, по суті, є тим документом, який імплементує в нашому законодавстві в Україні саме Конвенцію ООН про права дитини. Однак дуже хотілося, щоб в Україні, так само, як і по домашньому насильству, щодо питань захисту прав та законних інтересів дітей, в нас було впроваджено більше таких підзаконних актів, які би роз'яснювали і вводили в обов'язки різним структурам чіткі повноваження, чіткі алгоритми дій у випадках різних ситуаціях порушень прав дітей. На жаль, в цьому аспекті законодавство не досконале. Давайте ще раз нагадаємо нашим телеглядачам, хто має статус дитини. Дитина – це людська істота, так, в деяких законодавчих актах так написано, або просто людина до досягнення нею повноліття. Найчастіше це особа віком до 18 років. До того ж, в українському законодавстві зазначається, що особи віком до 14 років – це малолітні особи, малолітні діти. Власне, чи змінюються права дитини із її зростанням? Так, безумовно, такі зміни стаються. Ми, наприклад, можемо зазначити дуже важливий вік дитини, такий як 10 років. З 10 років дитина має право висловлювати свою думку, наприклад, в суді. Так, наприклад, в такому випадку, як приклад, при розлученні батьків, суддя запитує і у дитини, якщо вона є в цій родині, їй більше, ніж 10 років.
Власне, у 18 років особа втрачає статус дитини, і у неї вже з'являються права і обов'язки дорослої людини. Я правильно розумію? Абсолютно правильно. Ну, щодо прав, я б не говорила, що є дитячі права і дорослі права. Ми розглядаємо це як права людини взагалі. І, зокрема, права дитини. Чим відрізняються права дитини від прав людини, якщо так брати юридичну термінологію, то тим, що дитина має право на захист держави в будь-якому випадку. Тобто, що таке дитинство? Це вік, коли людина має зростати, має отримувати знання, розвиватись, зберігати своє здоров'я, виховуватись в комфортних для неї умовах. Безумовно, найбільшою потребою для дитини є безпека. Так. І це всі зобов'язані забезпечити, як і власні батьки, так і ті органи місцевого самоврядування, на території якої проживає дитина або діти. Однак охороняти це дитинство – це означає не дозволяти порушувати права дитини під час її зростання. Тобто охорона прав, охорона дитинства – це про те, коли ще права дитини не порушені. От в цьому то й різниця. І є в нас декілька постанов Кабінету міністрів, які, в принципі, впроваджують деякі основи такі закону України про охорону дитинства і конвенції ООН про права дитини, і деяких інших конвенцій, які ратифіковані в Україні, наприклад, такої конвенції Ради Європи щодо захисту дітей від сексуальної експлуатації. Однак не в повній мірі, не в повній мірі. Наприклад, я можу такий приклад навести. В місті Дніпрі, в місті Кам'янському вже активно запрацювали кризові кімнати дружні до дитини, в яких проводиться допит і опитування дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, зокрема, постраждалих від сексуального насильства. То коли прописували місцеві документи, тобто на рівні міста, так, розпорядження міського голови Дніпра, розпорядження міського голови міста Кам'янське, то ці документи готувались на рівні і опирались на міжнародне право, на міжнародне законодавство, яке імплементовано в Україні. Тому що в українському законодавстві не вистачає тих необхідних законів та підзаконних актів, які б впроваджували в обов'язки всім представникам держави, які реагують у таких випадках, робити все в інтересах дитини, в якомога найкоротший термін, і чітко не врегульовують, хто що має робити, хто куди має бігти, якщо сталася така біда. Повертаючись до інформаційних приводів, які ми озвучили на початку нашої передачі, на вашу думку, чому має місце у нашому соціумі, в суспільстві таке негативне явище, як насильство в сім'ї? Насильство в сім'ї, цей термін у 2017 році залишився в минулому. Ми можемо говорити вже про термін «домашнє насильство», так як, наприклад, насильство між чоловіком та жінкою колишніми, так, це домашнє насильство, навіть якщо вони разом не проживають, але колись проживали. Це дуже важливо. Домашнє насильство включає навіть в себе таких суб'єктів, як, наприклад, дитина-сирота, яка проживає в гуртожитку і автоматично піклувальником цієї дитини визначено, наприклад, керівника закладу освіти, в якому ця дитина навчається і проживає в гуртожитку при закладі освіти. Так от цей закон врегульовує навіть ці відносини. Це дуже важливо розуміти, що його дія на поширена і вона найбільш прийнятна тут в наших умовах. Так як ви знаєте, що багато людей проживають не в подружжі, так, вони не зареєстрували свої відносини, в таких батьків народжуються діти, і двоє, і троє, і п'ятеро, і коли починається фактично насильство, так, то тепер же є можливість це документувати, реагувати в законному полі, так би мовити.
Відповідаючи на ваше запитання, чому так стається, ми можемо навіть говорити про практику світову, що Україна не відрізняється від Америки, Британії або навіть... Тобто за статистикою ми там далеко не на останньому місці, чи яка ситуація саме у нашій країні? Безумовно. Ми можемо сказати, що в Дніпропетровській області, в місті Дніпрі, в Україні і в інших країнах світу є такий гендерний розподіл тих, хто вчиняє домашнє насильство. Приблизно у 90% випадків це вчиняють чоловіки відносно жінок. Це може бути чоловік відносно дружини, це може бути син відносно матері. Це дуже розповсюджено, особливо коли повнолітній син відносно матері похилого віку. Це може бути вічим відносно своєї доньки. Так. 10% випадків це вчиняється жінками відносно чоловіків. Так, такі факти є, вони присутні у суспільстві в різних країнах. І в Україні, і в Дніпрі також вони мають місце. Який захист у цьому контексті гарантує держава? Власне, як дітей захищає закон? Новітня норма і дуже необхідна і важлива говорить нам про те, що дитина, яка є свідком вчинення домашнього насильства, автоматично є постраждалою особою. І у випадку, коли дитина присутня при сварках, при побутті, при сексуальному насильстві, автоматично нам не потрібно заяву від постраждалої дорослої особи. Держава має стати на захист дитини. Вона визнана постраждалою в такому випадку. Ви багато спілкуєтеся із дітьми, проводите лекції, бесіди, тренінги. От якщо бути абсолютно об'єктивною, наскільки наші діти знають свої права? Ну, мені здається, що правова обізнаність, вона починається з дитинства. І немає чіткого віку, коли б ми сказали, наприклад, от як ви вважаєте, який вік дитини для першого знайомства з поліцейським? Різні відповіді, так? Деякі люди говорять, та вже там 18 років нехай познайомляться. А насправді дуже добре, коли дітки в 4-5 років перше зустрічаються з поліцейським, знайомляться, розуміють, що ця людина робить. Або коли в дитини виникають запитання, які мої права, як я можу захистити ці права. Насправді до системи безоплатної правової допомоги може звернутися дитина самостійно. І у випадку, коли відносно дитини, її реальні законні представники, ну найчастіше мати і батько, вчиняють насильницькі дії, в такому випадку законним представником дитини виступає служба у справах дітей. Так? Але як же служба у справах дітей дізнається? Механізмів більше включено. І я знаю, що зараз Міністерство юстиції працює над можливістю звернення дитини за правовою допомогою без законного представника. Працюють над цим і нормативно це врегульовують, так як юристи, наприклад, безоплатної правової допомоги, говорять про цю необхідність. Власне, чи існують якісь безкоштовні гарячі лінії, куди може подзвонити саме дитина і отримати якусь підтримку? Так, безумовно. В Україні працюють дві європейські, можна так сказати, за європейськими стандартами телефонні гарячі лінії. Це телефонна дитяча гаряча лінія, так, 111-116. Це телефонна гаряча лінія, яка працює до 20-ї години вечора. І є телефонна гаряча лінія з протидії домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству. Вона працює цілодобово, 116-123. Дзвінки з мобільних телефонів стаціонарних є безкоштовними. Чи є у нашому місті та області соціальні притулки для жінок та дітей, які постраждали від домашнього насильства у тому числі? В місті працює, по-перше, розгалужена мережа центрів соціально-психологічної реабілітації для дітей. Дуже важливо зазначити, що в місті і взагалі в Україні майже вже не залишилось дитячих будинків. Так, от коли говорять дитячий будинок, в місті немає зараз дитячого будинку.
є інтернатний заклад, інтернатні заклади, центри соціально-психологічної реабілітації для дітей. В три з них може потрапити дитина, яка опинилась у складних життєвих обставинах і потребує поміщення в комфортні умови. В одному з них, в тому числі, дитина може приходити разом з членами своєї сім'ї, ну, коли вся сім'я опинилася у складних життєвих обставинах, і отримувати соціальний супровід і психологічну допомогу. Такий центр, він знаходиться на жилмасиві Тополя замість дитячого будинку номер 1. Дуже важливо зазначити, що якраз для жінок, постраждалих від домашнього насильства, в тому числі жінок із дітьми, необхідні іншого роду спеціалізовані заклади. Це, ну, так їх називають в Європі шелтери, так? Або ми називаємо його кризовий центр для жінок, постраждалих від домашнього насильства. В місті Дніпрі функціонував волонтерський центр, однак наразі він свою діяльність припинив, нова «Я» зараз вже не функціонує, не працює. Однак разом з тим, на базі одного з закладів комунальних Дніпровської міської ради, я з міркувань безпеки не буду називати ні адресу, ні назву, зараз поміщують жінок, постраждалих від домашнього насильства, разом із дітьми. Який час вони там можуть перебувати? Згідно українського законодавства, так як це питання врегульовано, так, ці жінки там перебувають 3 місяці, можуть менше, якщо немає потреби, 3 місяці, можуть менше. Однак, якщо є потреба перебувати більше, то комісійно вирішується, і ця жінка, її термін перебування продовжується ще на 3 місяці, тобто півроку. Власне, от в конфліктних ситуаціях з дорослими, чи часто діти йдуть із дому, і найчастіше у якому віці це відбувається? Ну, ви бачите, що цю проблему ми зробили видимою, так, на певному етапі, так? І найчастіше діти йдуть з дому в підлітковому віці. Важливо зазначити, що якраз за інформацією від різних інституцій ООН, підлітковий вік зараз вважається з 10 років. Тобто так ми і бачимо, що юний підліток 11-12 років починає розуміти необхідність самостійного свого якогось прийняття рішень. Так, взагалі-то підлітковий вік, він асоціюється з терміном протест. І ці протести вони в тому числі можуть висловлювати втіканням з дому. Однак бувають ситуації, і це не поодинокі ситуації, коли після розшуку дитини, встановлення місця знаходження дитини з'ясовується, що дитина пішла через те, що в родині відбувається конфлікт. Цей конфлікт може відбутися один раз за життя, і дитина так відреагувала і пішла. А іноді бувають конфлікти ці постійні, і це, по суті, вважається вже домашнім насильством, систематичними діяннями. Після цього, після виявлення, дуже часто починається робота із родиною, включення різних інституцій, служб і навіть громадських організацій для того, щоб вирішити проблему дитини. Дитячий суїцид – іще одна болюча тема. Чи часто буває, що саме такі конфліктні ситуації, випадки насильства в сім'ї, у тому числі, є причиною такого явища? Дитяче самогубство – це, мабуть, найстрашніше взагалі, з чим я мала колись стикатися. От страшно, коли бачиш, як на дорозі трапляється дорожньо-транспортна пригода з потерпілими, так? Що от людина їхала собі за хлібом, і в результаті потрапляє в лікарню в тяжкому стані. Це дуже страшно. Але те горе батьків, коли їх дитина покінчує життя самогубством, ну, мабуть, страшнішого і глибшого горя більше от не просто не існує. На жаль, наші громадяни, взагалі-то іноді завдяки засобам масової інформації і соціальним мережам частіше, мабуть, думають, що діти це роблять через якихось там китів, там сов, там, ну я не знаю, якісь ігри, якісь там. А це елементарно може бути проблема в родині, чи в класі, чи в школі?
Ну, за аналізом тих ситуацій, з якими я стикалась, половина ситуацій пов'язані з першим коханням дитини. Це дуже важливо розуміти батькам, що дитина залишається дитиною в 13, в 14 і в 15 років. Є такі дітки в 13 років, які 180 сантиметрів зросту і з 46 розміром взуття. Однак це дитина, і вона потребує уваги, по-перше, уваги. По-друге, підтримки, прийняття і розуміння. Діти – це не наше відображення, це окремі люди зі своїми бажаннями, світоглядом. І для них родинне коло – це те важливе, що підтримує взагалі в них потребу життя. А коли в родині говорять дитині, що ти мені такий не потрібний, або ти така погана, ти там ти не так живеш, то на цьому етапі дитина може зрозуміти, що вона насправді не потрібна, навіщо жити далі. З приводу порушення прав дитини, конфліктних ситуацій, які можуть виникати у родині, у нас є коментар психолога. Mm-hmm. Давайте послухаємо, а потім продовжимо. За статистикою, кожна друга родина, по суті, стикається з проявами різної міри важкості стосовно домашнього насилля. Тому проблема потребує детального і вивчення, і обговорення, ну і, звичайно, вирішення за допомогою зусиль всіх профільних установ, зацікавлених служб, психологів. Як свідчить практика, дівчата, які були свідками домашнього насильства в своїх родинах, вони згодом можуть собі навіть хлопця або потенційного чоловіка обирати такого самого, яким був, наприклад, батька цієї дівчини, тобто потенційного агресора. Так само і хлопці. Вони, якщо обирають собі, дивляться і критикують цю модель, їм це не подобається, вони хочуть в подальшому створити нормальну повноцінну родину, на жаль, як свідчить практика, жертви насилля в родині, вони теж, хлопці, стають потенційними агресорами, вже чоловіками, дорослими, які так само проявляють агресію до своєї другої половини, до дітей і так далі. Коли починають поліцейські або соціальні служби розбиратися, а виявляється, що родина вже давно потребувала уваги і соціальних служб, і поліції, і навіть свідки були там ті ж сусіди, які бачили і або чули там прояви якогось насильства, крики, погрози, або якісь там звуки бійки в родині. Але вони думали, що це, в принципі, нормально. І це теж проблема нашого суспільства, коли домашнє насильство в нашому пострадянському менталітеті дуже часто сприймається як така традиція. Ну, там, посварилися, побилися, потім помиряться, все буде нормально. На жаль, психологія змушує звертати на це більш глибоку увагу і супроводжувати ці випадки, вчасно повідомляти, вчасно надавати допомогу. У найлегшому випадку це не бути байдужим, проявляти більше емпатії, більш чуйності і не соромитися допомагати цим сім'ям, радити їм, звертатися до поліції, до соціальних служб, не замовчувати ці випадки. Це стосується і жінок, які часто теж не хочуть руйнувати сім'ю, не хочуть, щоб діти росли без батька, наприклад, якщо агресором виступає батько. І вони не поспішають звертатися в поліцію з заявами на свого чоловіка. І також є багато випадків, коли вже за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень агресором приїжджає поліція, забирає чоловіка. Зараз закон досить суворий стосовно агресора і тієї людини, яка проявляє домашнє насилля. Але, на жаль, жінка пише заяву, а вже за два дні вона сама йде до поліції і забирає заяву. Тобто дає там другий, третій, десятий, сотий шанс. Але вона не розуміє, що ситуація буде повторюватися по колу. У багатьох випадках діти, які не можуть знаходитися вдома, вони бажають втікати з дому, щоб не чути цієї агресії, щоб не бути жертвами насилля. Звичайно, вони поповнюють ланку там і вуличних злочинців, і хуліганів вуличних, і вживають наркотики, вживають квазіречовини різні, там той же алкоголь і так далі. Тобто, звичайно, для здорової свідомості це на користь не йде. Це відкладає відбиток на все життя. І, напевно, варто поговорити про найголовніше. Куди ж звертатися тим, хто став жертвою випадків
домашнього насильства, хто став свідком. І, власне, тому, хто вчиняє цей злочин і, можливо, не знає, як зупинитися. Ви наводили на початку приклад, коли жінка знімала на відео, як батько дитини її виховує якби фізичним насильством. Так? По суті, вона в тому випадку була свідком. І те, що вона зробила, зафіксувала, так, і свідчила, що це стається регулярно, допомогло дитині захистити права цього хлопчика. Тому, якщо ви стали свідком насильства відносно дитини, обов'язково повідомляйте про це. Якщо це ваші знайомі або сусіди, поговоріть з ними. Скажіть, що не можна виховувати дитину фізичними якимись покараннями. Ви знаєте, люди досі кажуть, що по попі бити дитину не можна, а от по памперсу можна. Не можна, заборонено. Це є фізичним насильством, це каране діяння. За це передбачено відповідальність, в тому числі кримінальну. По-друге, якщо ви постраждала особа від домашнього насильства, хоч жінка, хоч чоловік, не думайте, що воно саме пройде. Не пройде. За статистикою, у світі, за світовою статистикою, жінка звертається тільки на сьомий раз, на сьомий факт, по суті. Сім разів вона терпить, на сьомий раз вона звертається. Найчастіше до родичів або знайомих. Якщо ви стали таким родичем або знайомим, візьміть її за руку і відведіть або до поліції, або за професійною допомогою психолога і соціальним супровідом. Для цього працюють в нас поліція. Ви можете звернутися на 102, можете прийти з заявою в територіальний орган поліції. Для цього працюють центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Якщо стосується насильства відносно дитини або дитина свідок насильства, це служба у справах дітей. У кожному районі міста, Дніпра, Кривого Рогу, в містах Павлограді, Нікополі, в усіх абсолютно територіальних одиницях є такі служби у справах дітей та центри соціальних служб. В тому числі вам дуже часто потрібна правова допомога. Не забувайте про те, що вона доступна. Безоплатна правова допомога працює. І також є багато громадських організацій, які надають цю допомогу на безоплатній основі. Дякую, що були сьогодні у нас в гостях. Вдячна вам за вичерпні відповіді. Наостанок хочеться побажати усім дітям безпечного дитинства, а усім жінкам родинного благополуччя. Це була «Тема дня». Я її ведуча Олена Федоренко. До зустрічі.